Дорогі друзі, коли весь світ запитує, а в чому таїна, в чому секрет величі поезії Тараса Григоровича Шевченка, чому багато віршів чи багато пісень на його слова називають народними? Та тому що кожне слово Кобзаревої поезії написане в ритміці, власне, біоритмів нації, біоритмів великої української нації. І тому так само, як і Гомерова Іліада, як саги, як індійські Махабхарати, як козацькі думи, так і поезія Тараса Григоровича Шевченка, вона кожною своєю буквою, кожним словом є глибоко народна. Я думаю, що наш уже добре відомий колектив, який не вперше тут на сцені, який був тут фактично майже кожного дня, це Божичі і їхні пісні зайве дозволять нам в цьому переконатися. Отже, ми зараз почуємо пісні на вірші Тараса Шевченка «Зоре моя вечірня», «Ось щось чорніє та й над водою», «Нащо мені біле личко», «Гурт Божичі». Зоре моя вечірня, зійди над ворогою. Yeah.